учасники форуму, який має цього року 25-ту річницю. Ми святкуємо чудову цю дату, і не випадково ми запросили таких прекрасних авторів. І серед них наш французький гість, є книгу, якого ми сьогодні презентуватимемо, з яким ми розмовлятимемо сьогодні. Відомий у Франції письменник. Письменник, який, власне, вже почав, але міцно почав свій письменницький шлях. Олів'є Бурдо. Просимо вас підтримати оплесками Олів'є. Дякую. О, так. Ти теж підтримує оплески. Я дуже рада, що випала нам така нагода приймати в Львові Олів'є. І, звичайно, що ця мандрівка до нашого славного міста не відбулася б, якби не підтримка посольства Франції, якби не підтримка французького альянсу і французького інституту, зокрема підтримка перекладу програми «Сковорода». І сьогодні разом з нами людина, яка представляє, власне, французький інститут у Києві, пані Валентина Стукава. Пані Валентина, ви так само до нас приєднаєтеся? І наш директор Альян Франсес у Львові Ніколя Фасіно. І у нас так само перекладачка цієї чудової книги, журналістка і так само продюсерка телевізійного і радіоканалу «Культура» Ірина Славінська. Пані Олена буде сьогодні перекладати, а то виявилося, що Франсуа не знає українською. Найперше розпочнемо із назви книжки. «Чекаючи на Боджанглза». Так називається ця книжка, і я думаю, що у багатьох із вас відразу виникли такі запитання, що ж це за Боджанглз, звідки він узявся в цій книжці. Звідки він узявся в цій книжці, ви точно дізнаєтеся, почавши її читати. А коли у вас вона вже опиниться в руках, я абсолютно переконана, що вам захочеться пошукати, як же ж звучить цей Боджанглз. Тому що це містер Боджанглз, котрий звучить у дуже відомій пісні Ніни Сімон. Власне, з цього я хотіла розпочати нашу зустріч і запитати Олів'є, чи ви справді слухаєте Ніну Сімон, чи це ваша улюблена співачка? І чому ця пісня, чому саме вона? Сумно, весела, весело-сумна? Merci infiniment pour votre accueil, merci au public d'être venu si nombreux. Олів'є, дуже дякую за цей такий гарячий прийом. Дякую за те, що ви прийшли в такій великій кількості. Et concernant Bojangles, écoutez, alors c'est une chanson de Nina Simone, mais c'est une adaptation de Nina Simone, puisque c'est une chanson qui a été reprise énormément par Robbie Williams, Sammy Davis Jr. Et pour être précis, j'ai découvert cette chanson 15 jours avant de me mettre à écrire le roman. Je n'avais aucune idée de ce que j'allais écrire, et cette chanson est passée par hasard dans mon iPod, et j'ai eu comment dire, un coup de foudre pour la mélancolie et les accents de gaieté de cette chanson. Отже, ця пісня, вона була виконана багатьма виконавцями, не тільки Ніною Сімон, і в мене стався таке кохання з першого погляду, з першого прослуховування, можна сказати, коли Олів'є прослухав цю пісню в своєму онподі, і от таким чином він з нею познайомився. Et comment? Faut que je m'arrête de parler? De temps en temps. Ah d'accord, donc il faut que j'arrête là? Non, pas ah oui, mais je continue seulement. C'est que j'ai écouté cette chanson dans une époque particulière, et lorsque j'ai commencé à écrire le roman, la chanson est passée sur l'ordinateur, et elle correspondait parfaitement à l'état d'esprit que je voulais donner à mon roman, à savoir de la mélancolie, de la poésie, de la chaleur et des accents de gaieté.
Отже, ця пісня вона виникла в такий дуже слушний момент. Вона дуже підходила атмосфері того моменту, коли Олів'є почав її слухати. І, власне, ця атмосфера теплоти, меланхолії дуже добре відповідала якраз саме тому моменту. Donc là, je m'arrête là. Eh bien, donc je continue, c'est la dernière fois, hein, c'est la dernière partie de ma réponse. En l'occurrence, j'ai voulu rendre hommage à cette chanson qui m'avait, comment dire, réconforté, et j'ai décidé de la citer dans le roman. Et je trouvais que ça n'était pas suffisant. J'ai transformé cette chanson en hymne familial. La mère veut tout le temps danser sur cette chanson. Et à un moment, la mère prend le nom de Liberty Bojangles. C'est le destin de la mère rejoint le destin de la chanson. Et c'est pour ça que on attend Monsieur Bojangles et on attend aussi la mère. Отже, автор хотів вшанувати цю пісню, ввівши її назву у, власне кажучи, книгу, і в певний момент мама бере для себе ім'я Liberty Bonjangles, і таким чином ця назва появляється і в самій книзі. Я знаю, що ви вже стали дорослими, прийняли зовсім інше рішення, ви не збиралися займатися книжками, у вас була нормальна професія, яка, мабуть, яка все-таки, напевно, давала якийсь прибуток, і для більшості людей вона була якраз те, що лікар прописав. Навіщо ви все це покинули і пішли в літературу? Чому ви зробили цей вибір? Eh ben, déjà, merci pour cette gentille présentation. En fait, j'étais mauvais dans tout ce que je faisais auparavant. Et j'ai échoué dans tous les domaines qui se présentaient. Et donc, je ne suis pas maso. Je préférais essayer dans un domaine qui me plaisait pour essayer de réussir. Donc, j'étais mauvais à l'école. Mauvais dans tous mes emplois et tous mes boulots, et je me suis dit qu'il valait mieux que je me consacre à ce qui me plaisait, c'est-à-dire l'écriture. В першу чергу дякую за цю прекрасну презентацію, і мушу сказати, що в тому, що я робив, я не був дуже добрим і професійним, але оскільки я не є мазохістом, я вирішив присвятити себе якійсь іншій діяльності і спробувати роботу, яка буде більш успішною. Але так багато у Франції молодих, зокрема, успішних письменників, що треба мати досить такі великі письменницькі амбіції, щоб змагатися з ними за першість, адже бути першим – це, напевно, мета кожного професіонала. Ah oui, alors écoutez, mon objectif, ça n'était pas d'être numéro 1, mon objectif, c'était d'être lu. Et j'ai eu la chance d'être énormément lu. D'ailleurs, je ne pense pas être. Je suis certain de ne pas être le numéro 1. Lorsqu'on écrit et qu'on met le fond de soi, le fond de son cœur, le fond de son esprit dans un texte, on souhaite que les émotions qu'on veut partager soient partagées par le plus de monde. J'ai eu beaucoup de chance parce qu'il y a beaucoup de très bons romans qui ne sont pas lus. Et en réalité, je ne vois pas ça comme une compétition. Ça me rend le mot compétition. J'ai essayé de faire le meilleur travail que je pouvais présenter et il a plu. Donc j'ai beaucoup de chance. В мене не було наміру стати номером 1 в літературі чи вступати в якісь змагання. Я просто робив те, що я люблю. Я хотів писати, і я писав. І дуже добре, що радий, що людям це сподобалося, тому що є надзвичайно багато хороших письменників, яких не читають. Тобто це не було змаганням, це просто від душі, і це діяльність, яка подобалась. Часто письменники пишуть для себе, щоб розважити в першу чергу себе. Oui, on commence par écrire pour soi-même, mais en souhaitant que ce soit lu par d'autres. Hormis l'exercice du journal intime, journal sur lequel il y a souvent un petit cadenas qui montre que c'est quelque chose qui reste pour soi, je pense que dès qu'on invente une histoire, on a envie de la faire partager, que ce soit en film, en chanson ou en littérature.
Ну так, буває таке, що пишуть люди для себе, але це може виглядати як такий щоденник, тобто щоденник під замочком, але в принципі є бажання самовиразитися, якою б діяльністю творчою, про яку б діяльність не йшлося: література, музика, написання роману. Але незвичайним став, власне, тема роману і його сюжет. У кількох словах і в розповідь ведеться від імені дитини, хлопчика. 10-річного, здається, так? Чи 9-річного хлопчика. Ми точно не знаємо, якого віку, але досить малої дитини. І читач трошки думає, ну може це... А це часом не для дітей книжка, але все-таки очима дитини, так? І це один знак питання. От одна така загадка від автора. Але ти потім бачиш, що сюжет розвивається так, що це дуже доросле життя. Адже в романі йдеться про його родину, про маму і про батька. І той спосіб життя, який вони ведуть, ну він трохи далекий від дитячого і такого якогось причесаного. Вони дуже виламуються за рамки, власне, того, що ми зважаємо таким нормальним, звичайним життям. Тому що вони перетворили своє життя на гепінінг. Такий, що в якийсь момент вони вже переходять межу між гепінінгом, який дає радість, і гепінінгом, який переходить в певне безумство. Моє питання в тому, чи це сучасне суспільство навіює такі думки і такі теми? Адже французьке суспільство дуже добре знає, що таке скромна привабливість буржуазії і що таке нескромна привабливість чи непривабливість буржуазії. То, власне, з яких, власне, цих суспільних моментів з'явився цей предмет цього твору, цей сенс? Alors, merci pour cette question. Il y avait une première question. On a le sentiment que c'est un roman pour les enfants ou pour les adolescents. Forcément, quand on emprunte la voix d'un enfant, qu'on se glisse dans ses petites chaussures, ça peut sembler très enfantin, mais là, vous aviez raison, il y a une éditrice qui avait refusé le texte en pensant que c'était un texte pour les enfants. Дякую за ваші питання. Отже, так, стосовно цього дитячого початку, коли автор адаптує таке дитяче мовлення, то виникає це враження, що далі буде книжка про дітей або для дітей. І, відповідно, вже був видавець, який відмовився, тому що думав, що це є дитяча книга. Mais en réalité, j'ai commencé à écrire, je n'avais pas prémédité ce roman, je ne savais pas ce que j'allais écrire, et j'ai commencé à écrire cette phrase, ceci est mon histoire vraie, avec des mensonges à l'endroit et à l'envers, et j'ai décidé d'attribuer cette phrase à un enfant. Et immédiatement, je me suis demandé que voit cet enfant. Il voit ses parents s'aimer follement, il voit ses parents danser tout le temps, il voit ses parents vivre dans un immense appartement. Et je décris cette famille. Je l'ai décrit avec les mots d'un enfant. Désolé. Це не було задумано наперед починати говорити від імені дитини, але вирішив все ж таки описувати від першої особи, від дитини, тобто що ця дитина бачить, своїх батьків, квартиру, як вони танцюють, як вони живуть. Mais en réalité, on découvre que cet enfant est le plus sage, le plus adulte et le plus responsable de cette famille. C'est le seul qui a vraiment les pieds sur terre. Але в результаті ми бачимо, що ця дитина, вона є найрозумнішою, найтакою виваженішою з усієї родини. Це єдина людина в цій сім'ї, яка дійсно добре стоїть ногами на землі. Et une des raisons pour lesquelles il a plein de réflexions enfantines, mais il a parfois un comportement d'adulte, c'est que il a été retiré par ses parents de l'école très tôt. Ses parents se sont chargés de son éducation et il passe sa vie entouré d'adultes. Et quand un enfant ne vit qu'avec des adultes, souvent il mûrit, il devient adulte plus rapidement. Отже, батьки забрали цю дитину дуже швидко зі школи, і вона отримувала домашнє навчання. Тобто це є дитина, яка виховувалася дорослими, яка росте серед дорослих, і таким чином вона дуже швидко дорослішає.
En réalité, il a des réflexions d'adultes et des réflexions d'enfants. Il prend pas mal de choses au premier degré, mais en revanche, parfois, il a des réactions d'adultes. Тобто в цієї дитини такий, може, дитячий спосіб мислення з одного боку, але з іншого боку в нього дуже дорослі реакції. Тобто є наївність, але з іншого боку є така виваженість суджень. А що взагалі найпривабливішим є у цьому письменницькому житті? Що дає найбільше задоволення і насолоду? Écoutez, comme je le disais, moi j'ai eu beaucoup de chance parce que j'arrive à vivre de mon travail, de mon écriture. Qu'est-ce qui me plaît dans l'écriture? Il y a beaucoup de choses. La maîtrise qu'on a sur le sort des personnages qu'on a inventés, l'imagination, le champ absolu de possibilités qui s'ouvre, c'est-à-dire qu'on peut commencer une phrase sans savoir comment elle va se terminer, on peut modifier au détour d'une page la vie de quelqu'un, c'est comment dire, c'est être un marionnettiste de papier en quelque sorte. Ça c'est un luxe considérable et j'ai toujours eu beaucoup d'imagination et je me disais que c'était la seule manière de l'exprimer. Як я вже казав, мені на даний момент щастить, тому що я можу жити з того, що я своєю працею, відповідно, це не є проблема. Але в літературі, власне, в письмі приваблює те, що письменник має таку повну владу над своїм персонажем. Тобто він може з ним робити все, що він хоче. І це є, якби уява, яка є, напевно, найважливішою, власне, в професії письменника. Я дізналася таку новину, що вже вийшов наступний роман Олів'є, і він буде вже не про жінку, а про чоловіків. Можна я скажу два слова про те, що французька література взагалі фантастична. І сучасна французька література, вона дуже легко дістає сердець читачів. Не знаю чому, в ній є якийсь такий особливий шарм. Цього року ми презентуємо книжку Олів'є Бурдо, і так само ми презентуємо книжку Дід'є Ван Ковеларта. І я хотіла сказати, що в них теж є спільні якісь такі моменти, які можна говорити, що це щось таке спільне для сучасної, така тенденція, можливо, тренд в сучасній французькій літературі. Це теж дуже відомий і популярний автор. Там теж є така жінка, правда, трошки іншого віку, і трохи менше божевільна, яку теж викрадають. Я хочу, щоб на завершення Олів'є все-таки сказав кілька слів своїх вражень про те, чи сподобалось йому місто, чи він задоволений тим, що потрапив в якусь таку дивну країну, Україну. Si étrange ou si étranger? Si étranger, oui, voilà, parce qu'il n'est pas étrange. Les problèmes de traduction, ça peut tout changer. Écoutez, je suis très heureux d'être là. Hélas, mon voyage est à l'image de cette rencontre, c'est-à-dire trop court. Donc j'ai eu beaucoup de travail. J'ai eu l'occasion de me promener avec un guide historique dans Kiev hier et c'était extrêmement intéressant. L'architecture, qui est quelque chose qui me touche énormément, m'a emballé à Kiev, mais me plaît encore plus ici, parce que je trouve que c'est une ville somptueuse en termes d'architecture, de cohérence. Il faut peut-être faire... На жаль, візит є дуже короткий, тому що це є в рамках форуму, і це дуже так поспішно, але мав можливість відвідати Київ з гідом, який показав трошки місто, і місто таке пишне, гарне, і дуже сподобалося, але Львів сподобався ще більше. Et la prochaine fois que je reviendrai, dans le cadre d'un livre ou dans un cadre touristique, j'essaierai de rester un peu plus de temps, mais j'ai eu un peu de temps pour déambuler dans la rue et je trouve que c'est le meilleur moyen de découvrir une ville. Et en l'occurrence, je suis parfaitement satisfait. Et je vous remercie d'être venus aussi nombreux, je vous remercie de votre patience et à bientôt, j'espère. Я думаю, що ще вернуся, чи це буде для представлення нової книжки, чи з якоїсь іншої нагоди. І мав можливість трошки погуляти містом, побродити вуличками, і це є дуже гарна можливість, власне, познайомитися з містом. Я можу сказати, що я повністю задоволений і дякую за те, що ви прийшли.